Самі розробляють, самі збирають, самі виготовляють деталі та вузли. У Миколаєві працює лабораторія дронів для Збройних сил України. Девайси від місцевих майстрів уже понад рік допомагають нашим бійцям нищити ворога на фронті. Українській армії безпілотники передають безкоштовно, а виготовляють їх завдяки донатам. У лабораторії розробників побувала Марина Михайловська. Зараз збираємо дрон-ретранслятор. Це лабораторія зведеного загону ЗСУ «Злі птахи». У команді лише цивільні виготовляють FPV-дрони. Пілот бачить в окулярах те, що бачить дрон через камеру, і керує їм у реальному часі. Це дозволяє дуже ефективно використовувати боєприпаси. Самі звичайні бійці чіпляють постріли від РПГ, гранати або саморобні вибухові пристрої і напряму скеровують їх. Тут розробляють і виготовляють розвідувальні, ударні та дрони-ретранслятори. Все збирають вручну. Ми аматори, і довелося своїм шляхом йти з нуля майже, розробляти крило, дивитись, як воно буде вести себе в повітрі. І коли ми дійшли до потрібного результату, ми вже, можна сказати, зупинилися на даній моделі крила і будемо використовувати. Один дрон – це декілька годин роботи та декілька сотень доларів. Через те, що комплектуючі нині важко отримати з-за кордону, а ще й вони надто дорогі, доводиться їх виготовляти самотужки. Тут в нас спочатку малюються наші об'єкти, загружаються і друкуються. Завдяки 3D-принтеру в інженерів з'являються необхідні пластикові деталі. Багато з них унікальні, потрібні саме для конкретного коптера. Працюю з інженерами, опитую їх, що їм потрібно, який функціонал повинна мати деталь, чи вона силова, не силова, чи має якісь нагрузки. Роблю заміри, роблю деталь. Після випробувань дрони відправляють на фронт. Їх там активно використовують в боях. Насправді йде технічне змагання інженерів з того боку і з нашого боку. Хто що вигадає краще, і найголовніше, хто зробить це більше, швидше, масштабніше, бо дуже велике значення грає саме кількість. І ми зараз, на жаль, програємо в цьому. Налагодити масове виробництво дешевих та легких у збірці дронів – нині місія цивільних. Українські ентузіасти сподіваються на державну підтримку, але розраховують передусім на донати від таких же небайдужих звичайних людей. Марина Михайловська, Павло Ткаченко, Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».